Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 6 грудня орієнтовно становлять. Особового складу – близько 92 200 осіб ліквідовано, танків – 2929, бойових броньованих машин – 5905, артилерійських систем – 1915, РСЗВ – 395, засобів ППО – 211, літаків – 281. Гелікоптерів – 264, автомобільної техніки та автоцистерн – 4505 одиниць, кораблів-катерів – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1587, крилатих ракет – 592, спеціальної техніки – 163 одиниці. Дані уточнюються. Слава Збройним силам України! Разом переможемо!